Тому що саме через музику, через пісню український народ завжди зберігав свою сутність. Я твоїм газ я зварю, тобі борщу. Ми вказуємо про те, що сьогодні Крим захоплений не тільки фізично, територія, захоплено майно, захоплено заручників. Для отримання контролю над частинами території України. Україна вперто йде до Європи, повертається до своєї історичної домівки. Тому ми прийшли показати Росії отакої навіть мистецької акції, що всякі міфи про єдність, вони розвіються як дим. Ти мені ще за Крим відповіш. Конець!